Після двох хвиль пандемії коронавірусної інфекції, переповненості хворими у медзакладі та перебоїв із постачанням кисню, у Хмельницькій інфекційній лікарні збільшили потужності збудованої рік тому станції та кількості ліжкомість, під'єднаних до кисню. Коли починався ковід минулого року, у нас було близько 20 кисневих кранів і балони, більше нічого. Наразі у станції Хмельницької інфекційної лікарні є два концентратори, які за добу загалом виробляють 61 балон з киснем, каже Володимир Кунда. Встановили ще один компресор, він видає 43 балони на добу, і ось той другий видає 18. Альтернативним джерелом постачання рідкого кисню є кріоциліндр, який є резервуаром для його збереження. Ємність – 3 тонни рідкого кисню, який використовують для пацієнтів із важким перебігом хвороби. Під час другої хвилі пандемії коронавірусної інфекції, коли лікарня була переповнена, його вистачало на 2 доби, говорить Володимир Кунда. Додатково до цього всього ще одну кисневу станцію маємо встановити. Десь от там вона буде стояти, місце вже визначили. Проект наразі розробляється. До 100% готовності лікарні до третьої хвилі пандемії залишилось під'єднати ліжка 3-го поверху 1-го корпусу до кисню. Додатково підготували 90 ліжкомість. Тепер їх в інфекційній лікарні 208, додає Володимир Кунда. Ось прокладається ще 29 кранів, і повністю вся лікарня буде забезпечена киснем. Нетішинська міська лікарня, яка має власну кисневу станцію потужністю 60 балонів на добу, готова до прийому хворих на COVID-19, запевняє директор медзакладу Василь Пословський. Додає, розгорнути можуть 80 ліжкомість, які на 100% під'єднані до кисневих точок. Нашу лікарню не включили перелік лікарень, які будуть надавати допомогу коронавірусним хворим. Навіть в другу чергу не включили. Але ми ж розуміємо, що якщо буде хвиля серйозна, то так як і в минулому році будуть залучати всі лікарні. Ну якщо не буде вистачати в місць там першої хвилі, другої хвилі, ми готуємось. В Хмельницькій міській лікарні підготували 225 ліжкомість із доступом до кисню, каже директор Валерій Гарбузюк. Та додає, лікарня мінімум на місяць на 100% забезпечена необхідними засобами для лікування хворих із коронавірусною інфекцією. В лікарні була повністю досліджена і в тих місцях, де потрібно, відремонтована, відреставрована киснева система, добавлені кисневі точки. Ми поміняли наш кріоциліндр, який минулих пандемій, коли було загострення, була на 3 тонни, зараз в нас ця ємність це на 9 тонн, тобто при регулярному постачанні кисню з заводу в нас буде великий запас. У нас є також дуже велика кількість кисневих концентраторів, більше 200. Минулого разу важким пацієнтам ми давали централізований кисень плюс 2 концентратори. Така підготовка лікарень пов'язана із новим штамом коронавірусу «Дельта», перебіг хвороби якого має свої особливості, пояснює заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Косовська. Особливістю саме цього вірусу є те, що він більш агресивний, начебто збільшується потреба у госпіталізації хворих, вони є більш киснезалежними, потребуватимуть більшого саме інтенсивного лікування, а також те, що можуть ушкоджувати і хворіти діти. Відповідно до цього проводиться підготовка наших стаціонарів до розгортання, в першу чергу, дитячих відділень. В другу чергу до того, щоб було посилене киснезабезпечення. Тетяна Косовська запевняє, наразі область готова до боротьби із коронавірусною інфекцією. Та додає, головним профілактичним заходом до чергової хвилі коронавірусу є вакцинація. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.